слава Богу, що вони живі, здорові, але тут день простоять, до ночі продержаться. Тут кожен день, кожна хвилина. Вони всі хворі, наприклад, всі хворі. Починаючи від запалення нирок, шлунок, цистити, хто їх? Ви так і не знаєте, коли вони повернуться, так? Нам нічого не говорять. Вони готовляться на один день, їм говорять, що зовсім друге. Ми самі не знаємо, що чекати. І молимося, щоб ранком підняли телефон і вечором, тому що не знаємо, чи вони остануться там живі, коли їх градами там бомбять. Реально, значить, командування прикордонного загону і регіонального управління ці питання не вирішує. Це прийнято на рівні держави. Я зараз доповім командиру і будемо приймати рішення. Після того, як ваше, ваше прохання буде відповідно вислухано, давайте так, я зараз визначимо, хто буде старший від цієї групи, я ці всі моменти вам доповім. Тобто скажу, які рішення прийнято і що. Ми тут будемо. Ви реально ви зараз цього рішення не почуєте. Ми завтра збережемо. Ми будемо чекати. Жіночки, ну треба маленький. Прийнято рішення продлити ще на місяць. Рішення таємні. Рішення ваше таємне. Ну чому їх не поміняли? Дайте відповідь, будь ласка. 64 військовослужбовці, які безпосередньо, я вам вже це третій раз поясню. Які безпосередньо мали міняти наших же хлопців, які знаходяться там. Було створено резерв. Дійсно, ви правильно кажете. Цей резерв був створений. Був у Львові. Для того, щоб вони були. Вони пройшли злагодження в нас на Яблунівці тиждень. І були у Львові також, як ви кажете, правильно. І там вони були цілий тиждень, проходили злагодження. Прийнято рішення на рівні керівництва. Почекайте, прийнято рішення і зробили більше, не 64, а зробили більше, зробили 150 чоловік, розумієте? І вони виїхали туди. Так не виїхали вдома. Вони на даний час в Запоріжжі.